А чому не принесла квіти? Тому що треба було спасти життя. 6В клас в Чернігівській школі номер 2 на свято першого дзвоника сьогодні прийшли без квітів та подарунків. Благотворительна акція, ми намагаємося вмісто того, щоб купити цвіти, ми віддаємо ці гроші на лікування мамі нашої однокласниці. Ну, сьогодні і без лінійки, як кожен раз. Поэтому вже как-то нормально, привикаємо. Мама двох учениць Марина Харчук каже, щороку купувала букет квітів на 1 вересня. У мене первокласниця і дівчинка ходить в 6 клас. В середньому, я думаю, гривень 200 точно йшло на один букет. Ми вирішили підтримати акцію, присоєднитися к ней 1 сентября без цвітів. Ми пояснили дочці, чому і як, що цей букет може спасти життя взрослому чоловіку, дуже хорошій мамі. І ребенок з удовольствием, з розумінням віднесся к этому вопросу и пошел без цветов. Не было слез, мама, почему все с цветами, а я без. Класна керівниця 6-го В-класу Наталія Слащова каже, квіти на 1 вересня для неї неважливі. Я дуже довго працюю в школі і дійсно є така якась традиція на 1 вересня приносити квіти. Але знаєте, посмішки дітей в цей день, вони набагато значущі, ніж букет квітів, бо вони живі. Вони, на жаль, ми зараз не можемо обійнятися, тому що ми повинні підтримувати соціальну дистанцію. Разом ми можемо зробити дуже багато. І ми хочемо підтримати маму, зібрати кошти. Діти нас підтримали, підтримало керівництво школи, підтримали класні керівники. І ми вирішили таким чином, що ми допоможемо мамі. Мати учня 6-го В-класу Наталія Івкіна каже, один клас, відмовившись від квітів, може зібрати 2-3 тисячі гривень. В нашій маленькій шкільній родині трапилася біда. Наші Ані Лучки захворіла мама. Її поставили невиліковний діагноз – фіброз легенів. І єдине, що може врятувати її життя – це трансплантація легенів. У нас в Україні таких операцій не роблять. Танюша наша виховує двох дівчаток, працює економістом. І вона і далі зараз ходить на роботу. Чи чоловік підвозить, чи таксі, бо їм дуже потрібні гроші. А вдома вона живе на апараті. В неї нема сил навіть привезти своїх донечок до школи на 1 вересня. Цю акцію продовжать благодійним концертом у вихідні, аби назбирати більшу суму грошей. Будуть виступлення нашого колективу «Забава», колективу «Альянс» в підтримку цієї теми. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.